Салям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный вечер, и следующие 3 часа мы будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. Присаживайтесь поудобнее. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Слуг народу другий день перевіряють на поліграфі. Результат – хабарі пропонували. Українці назвали найбільші загрози для країни. Війна далеко не на першому місці. Уряд хизується, мовляв, Україна покращує місця в світових рейтингах. Рада представить гостей нашей студии. Игорь Лапин, народный депутат Украины 7-го созыва, а также Игорь Шевченко, экс-министр Украины экологии. Приветствуем вас. 8-го созыва. 8-го созыва, извините. Давид Арахамия прошел проверку на полиграфе. Давайте послушаем предварительные выводы полиграфолога. Мы имеем те реакции, которые, в принципе, указывают на то, что кроме того, что человек на них честно ответил, он еще менее эмоционально нагружен из-за всей этой ситуации. То есть еще спокойнее, чем Дубинский, правильно я говорю? Да. Потренировался 50 дней уже, знаешь, вначале я все реагировал, а теперь я думаю, это каждый день новый скандал, одним больше, одним меньше. А вот что, собственно, сказал сам глава фракции «Слуга народа» Давид Арахамия после проверки на детекторе лжи. Давайте его послушаем. Я підтвердив, що я намагався не впливати ні на кого з депутатів щодо прийняття якогось версії цієї закону, не брав за це гроші і взагалі, власно кажучи, як і було, не брав ніякої участі в цьому законотворчому процесі. Ну, вообще, вот тем полиграфам, да, которые сейчас, и народные депутаты, которые проходят на полиграфе проверку, тестирование, этим детекторам лжи сегодня в Украине можно доверять? Якщо чесно, я хотів би почати з того, що все, що зараз відбувається з цими депутатами, з цим поліграфом, з цією перевіркою, це тотальне шоу. Якби вони хотіли реального результату, політичних якихось наслідків для тих людей, які порушили закон, да? Тобто вони звинувачують деяких своїх колег в хабарництві, що вони взяли гроші за певне голосування. Тобто це кримінальний злочин. Замість того, щоб робити оце шоу на всю країну і девальвувати, дискредитувати владу як таку, як інституцію владу, треба було що зробити? Треба було подати заяву в відповідний державний орган, тобто в ДБР. Вони провели розслідування з поліграфом, без поліграфа, прийняли якесь рішення і або вручили підозри, офіційні підозри, або б сказали, що нічого не було, все нормально, або взагалі нічого не говорили. Тому треба результати показувати народу, а не оце шоу, яке зараз робиться. Що стосується самої ефективності поліграфа, то там певний відсоток. Звичайно, що 100% переконаності немає в цій системі перевірки, тому я це розглядаю як тотальне шоу, як продовження шоу 95-го кварталу. От і все. Игорь, вы также считаете, что все, что происходит с полиграфом, это элемент шоу «Слуги народа»? Дивіться, я можу говорити тут як юрист. Ну, по-перше, навіть якщо послухати фахівців поліграфологів, то, по-перше, для формування питань потрібно співбесіда з психологом, мінімум там десь близько 2 годин, для того, щоб правильно сформувати питання. Цього всього не відбувалося. Другий момент. Тобто прямий ефір нарушає методологію? Не тільки сам прямий ефір, навіть попереднє має бути ще для цієї методології ще є попереднє формулювання запитань. Тобто з людиною спілкуються, виясняють, там, як він дає відповідь, як він розуміє питання і так далі. Тобто це цілий процес. Це перше. Другий момент. Будь-які докази, здобуті незаконним шляхом, не мають сили доказів. Що це? Це шоу. Немає кримінального провадження, немає ніяких слідчих дій. Тобто це не є слідча дія. Це так, ні о чому. Ви знаєте, я думаю, що це шоу направлене на те, щоб показати, а от бачите, ми всі поліграф пройшли, ніхто нічого не брав, значить ми самі чесні. Я от думаю, що такий самий результат і будемо ми очікувати. Не того, що вони не брали, а того, що вони зробили шоу для того, щоб показати, що нібито самі чесні. Не у всех одинаковые результаты, потому что народный депутат монобольшинства Ольга Василевская-Смаглюк взятки не брала, но предложения были. Такой вывод сделала полиграфолог Жанетта Половникова. Давайте ее послушаем. Досліджувана особа нічого від нас не приховує, грошей вона не брала жодного разу, ніяких, за вирішення питань. Нашій досліджуваній особі відомо про те, що були відповідні пропозиції. І вона приховує від нас також, що має підозри, хто міг спокуситися. Хоча усно заперечує, каже, що ні.
Ну, стоит отметить, что уже 8 народных депутатов Украины прошли проверку на полиграфе, и по предварительным данным и данным полиграфологов пока что никто не врет. Ну а в случае, если факт коррупции... Никто же наперед да, никто же не брал, да. Ну, по крайней мере, полиграфологи так говорят. А все-таки, если выявится, что кто-то из нардепов говорит неправду, что дальше? Ну, Как результати поліграфу можна буде використовувати? це не є допустимий доказ. По-перше, немає провадження, тобто все, що зараз відбувається з цими депутатами, це просто елементи шоу і ніякої юридичної сили вони не мають. Це не буде доказом. Не можна буде ці документи, навіть підписані поліграфологом, потім додати до справи, до розслідування. Тобто ніякого ефекту не буде. Що б там не сказали поліграфологи, це буде неприпустимий доказ, скажімо так, потім в суді. Кому, как вы думаете, вот эта вся полиграфическая эпопея идет на руку? Кому это все выгодно? Ну, цар хороший, бояри плохі. Ну, тут ці ситуації, іншого варіанту я не бачу. На тлі того, що йде дискредитація органів державних інституцій, тобто органів державної влади, на цьому тлі росте рейтинг однієї людини. От і все. Тому це все елементи шоу. Ну, розумієте, елементи шоу, вони завжди вигідні тому, хто стоїть за цим шоу. От і все. Тому в цьому контексті можна... А хто стоїть за шоу? Президент Зеленський, тому що саме він відповідальний за підбір списку своєї політичної сили. Ну ми ж цих людей навіть не чули, левову частину з них, і не знали, хто то такі. Вони вискочили, як Марко з Конопель, хто з тамади, хто з фотографів, хто з стриптізу, я не знаю, хто звідки повискакував. Тобто ці люди взагалі були невідомі. Але всі йшли під брендом «Зе». До речі, на сьогоднішній день, окрім, по-моєму, депутатів Верховної Ради, я вже в Фейсбуці навіть не бачу аватарки команда «Зе». І таксісти перестали їздити з прапорцями «Зе». Тобто ми бачимо просто, що був такий хайп, було такий запит населення, було щось таке нове. Ви все врете, вони що научаться, ну от і все. Тому в цьому контексті це шоу вигодне лише тому, чиї рейтинги від цього ростуть. А Про рейтинги мы еще поговорим обязательно. Вот я хотела бы отметить, что правоохранители запретили свидетелю коррупционных дел участвовать в ток-шоу. Об этом рассказал глава фракции «Слуга народа» Давид Арахамия. Давайте послушаем его прямую речь. На жаль, свідка не буде сьогодні в студії, тому що йому заборонили правоохоронні органи. Кажуть, що є дві загрози. Перше – це виток даних, які можуть слідчий процес якось порушити. Да? А по-друге, враховуючи те, що кількість грошей в цій схемі дуже багато, десь $20 мільйонів на рік, на протязі останніх 5 років, здається, тобто вже хтось заробив десь $100 мільйонів, є потенційні загрози самому депутату і його членам родини. Ну, вот Арахамия сказал, что свидетель – это якобы народный депутат Украины, к которому подошел какой-то посредник, дал законопроект и сказал: голосуйте, и вот столько-то, столько-то денег. Так все-таки, как вы думаете, факт коррупции среди депутатов «Слуги народа» был или не был? Це може довести тільки спочатку слідство, навіть не довести, а зафіксувати факти або знайти якісь докази, свідчення, потім передати це в суд, і тільки суд може винести рішення, чи був факт хабаря, чи не був. Ми тут не можемо стверджувати. Я думаю, що якби нам сказали, що не свідок, а якби нам сказали, що заявник не буде брати участі в шоу, оце був би зовсім інший ефект. Тому що якщо пропонують, ти ж народний депутат, ти ж такий чесний, ви ж зовсім другі, ви ж не такі, як були попередні. Так? Тобто мав би що зробити? Звернутися до правоохоронних органів, порушити кримінальну справу, отримати кошти, зафіксувати момент передачі і посередника, а за посередником стоїть той, хто зацікавлений, і тоді всіх би можна було би запакувати. А в даний момент, я вам ще раз кажу, це просто шоу. А $30 000 за голос за какой-то законопроект – это не маленькая сумма, нет? Чесно кажучи, я не знаю, мені не пропонували. Це ж навіть не за голос при прийнятті цього рішення, а за голосування на комітеті. Да, тобто це комитете по вопросам финансов. Не знаю. Я знаю тільки одне. Закончиться, як ви Вибачте, думаєте? що я можу вас перебиваю. Я знаю тільки одне, що попередньо рахували, скільки схема, ці майданчики пана Яценко отримують за день, внаслідок оборотів, що йдуть через ці майданчики, в день $1 мільйон. От і все. От у нас є в Україні людина, яка кожного дня збагачується на $1 мільйон за те, що ця схема існує.
От. І все, а там далі вже рахуйте, багато чи мало. Але справа в тому, що там є інша собака зарита. Там хотіли грохнути саму систему Прозоро. От де сама зарита собака в цьому всьому. Тому що під виглядом, що одні борються проти майданчиків, інші борються проти цих оцінщиків, а насправді боротьба йде проти системи Прозоро для того, щоб не через це ж вивести держзакупівлі з цієї системи. От і все. Тому в нас, на жаль, от, знаєте, от всі вцепилися в майданчики, а там ще є більш глобальні процеси для держави. Майданчики, само собою, вони як перше джерело було в цій ситуації. Тому я думаю, що тут набагато сильніші ставки, ніж ми собі уявляємо. Игорь, чем это все закончится? Я думаю, нічим. Юридично нічим. Тобто поговорять, попишуть в Фейсбуці, пообговорюємо так на всяких ток-шоу, але результатів реальних не буде, так само, як і не було ніяких посадок і не навесні, і вже осінь закінчується, а посадок так і немає. К не менее важным темам хочу перейти. Уволенный начальник следственного отдела Генеральной прокуратуры Украины Сергей Горбатюк рассказал, что будет с расследованием дел Майдана. Давайте послушаем его прямую речь. Практично заблокована робота і в майданівських справах, і по колишніх високопосадовцях. Не робиться практичних кроків для вирішення ситуації подальшого розслідування. Так, дійсно є дата 20 листопада цього року, де повноваження слідчих прокуратури закінчуються. І, відповідно, мають справи передаватися до ДБР. Тобто на сьогоднішній день не зроблено ні спільних робочих груп там з ДБР, ні визначено, не створено там підрозділ. Ну, не о расследовании, а расследование чуть позже. Вот мне интересно ваше мнение. А почему убрали Горбатюка? Как вы думаете? Ожидали такого? Ну, це дивно. Дивно, чому нова влада, начебто Горбатюк, він якби має хорошу репутацію і в суспільстві, Ну, і був заклятим врагом Луценка. і в правоохоронних органах. Для мене це велика загадка. Для мене це не загадка, виходячи ще з однієї заяви Генеральної прокуратури, де підтверджується те, що Генеральна прокуратура розглядала можливість вручення підозри пану Богдану за його приділки при уряді Азарова на користь Російської Федерації. Я думаю, що можливо це пов'язано із цим, але знову ж таки не хочу бути, знаєте, теоретиком системи заговорів там різних і так далі. От я думаю, що сам пан Горбатюк він дав вичерпну відповідь, тому що на сьогоднішній день, якщо не створені оці от перехідні речі для передачі справ, а я вам скажу, що це декілька камазів томів кримінального провадження. І це отак от не передається з одного слідчого до другого. Я думаю, що це не робилося, значить хтось зацікавлений в тому, щоб охоронити справу Майдана. От і все. Ну вот заместитель генерального прокурора Виктор Чумак уверяет, что материалы по делам Майдана передадут в специально созданный отдел ДБР. Давайте его послушаем. Ми неодноразово звертаємося до Романа Труби. Романа в нас? До Романа Труби, для того, щоб створити у складі Державного бюро розслідувань, створити спеціальне управління по розслідуванню справ Майдану. Я вам гарантую, таке управління в складі ДБР буде створено. Ну, что вы думаете, что будет действительно с делами Майдана? Потому что украинцы вот уже 6-й год ждут каких-то результатов по делам расследования Майдана. Стоит ли рассчитывать на эффективность работы ГПУ и ДБР в дальнейшем? Я тільки можу сподіватися, так само, як і весь український народ. Сподіваюся, що зараз з новою владою, з новими очільниками Генпрокуратури і, можливо, в ДБР, куди вони передадуть, ця справа пришвидшиться, її розслідування пришвидшиться. Що буде, побачимо. У нас дуже багато очікувань і від президента, і від уряду, і від прокуратури з ДБР. А побачимо, що воно буде. Ігор. Ну, дивіться, я можу лише привести приклад. В Прибалтиці в 91-му році, коли біля їхнього телецентру були події, так звані революційні події, там загинула одна особа, якщо не помиляюся. Можливо, можу помилитися в кількості загиблих, але тим не менше, набагато менша справа була. Слідство йшло 11 років. Тільки через 11 років було проведено перший судовий там вирок. Тому це з однієї сторони ми говоримо про складність самого процесу доказування. Тобто, поки що 6 років – це немалий срок. Дивіться, я не знаю, я не був в слідчо-оперативній групі і так далі, але я знаю, що першочергові докази після розстрілів на Майдані якраз збиралися і хоронилися ким?
правоохоронцями, які були ще за часів Януковича найняті на роботу. Тому процес доказування в цій справі досить важкий. Мені дуже прикро, що пан Горбатюк, проводячи розслідування, верніше, не його вина, але що ми мало знаємо з приводу цих розслідувань, тому що дуже багатьох вже й засудили. Нас всі знають, що справа йде, але мало хто знає, скільки людей засуджено, скільки передано до справ до суду, скільки вже є вироків існуючих, чи ще там, можливо, на підході і так далі. Тому тут я думаю, що це інформаційний вакуум якраз і заповняється різними чутками. То Горбатюк поганий і так далі. А з приводу передачі справ і створенню відділу в Трубі, в ДБРі, то тут давайте говорити з речей, які ми почули. 1 листопада закінчується повноваження слідчих прокурорів. Справа не може лежати просто так. 20 листопада. Так, а для створення спеціального відділу треба ще ж справи передати. Ну ви розумієте, коли людина вивчила 100 томів справи, а тут він приходить новому слідчому, каже: на! І що далі? Він їх поки прочитає, поки розбереться. Тобто тут мусить бути певний процес. І до 20 числа вони не зможуть. А слідчі прокуратури, які розслідували цю справу, вже не буде мати права після передачі справи далі брати участь. Або він має бути туди у відрядженні, або включений в слідчо-оперативну групу. Ну, є ціла куча процесів. Ну, действительно, очень много процессов и очень много вопросов среди украинского населения, но на фоне позитивных ожиданий и общего оптимистического настроения украинцы стали больше доверять президенту, правительству и парламенту. По крайней мере, так говорят в социологической группе «Рейтинг». Давайте посмотрим на цифры, которые были сегодня опубликованы. Згідно дослідженню соціологічної групи «Рейтинг», Верховній Раді України довіряють 44% українців, 38% не мають довіри до парламенту, 18% опитуваних було важко відповісти. Кабінету міністрів довіряє 45%, не довіряє 35% респондентів, не змогли відповісти 20% опитуваних. Президенту України довіряють 66% опитуваних, 21% респондентів Володимиру Зеленському не довіряють, 13% було важко відповісти на це питання. В эфире телеканала АТР заместитель директора социологической группы «Рейтинг» Любомир Мытьев объяснил, с чем связан рост доверия к власти. Давайте послушаем его. На сьогоднішній день значна кількість громадян власне оцінює рух напрямку як позитивний. Очевидно, що покладає на владу певні свої сподівання, і тому рейтинги, особливо центральних органів влади, уряду, президента і парламенту, зросли, в принципі, досить сильно. Действительно, как вы думаете, чем обусловлен рост доверия среди украинцев президенту, парламенту и правительству? Давайте почнемо з того, що цей рейтинг, він по відношенню до минулої влади. Це не зростання рейтингу цієї влади за якісь успіхи. Це просто кредит довіри, який був даний особисто Зеленському, людині, на яку покладають великі сподівання. І цей кредит, він трошки падає. Якщо на виборах за Зеленського проголосувало 73%, майже 74%, то зараз ми бачимо 66%. То треба говорити, що динаміка... 73% з тих, хто прийшов на вибори. Так, а це ж, Тому динаміка, вона, скажімо так, зараз не є позитивною, а навпаки рейтинг трохи падає. 7% президента впав. Я вже не кажу про уряд і Верховну Раду. Тому... Перше, це те, що зараз довіра не до політика Зеленського, а до хорошої людини Зеленського. Але хороша людина, як ми знаємо, це не професія. Він ще повинен довести людям, що він хороший політик, що він хороший державний керівник. І він, і прем'єр-міністр, і міністри. На жаль, ті симптоми, які зараз, і сигнали, які йдуть з економіки, з країни взагалі, то вони не позитивні. І ми подивимося на рейтинги через пару місяців, коли почнеться опалювальний сезон, коли прийдуть перші платіжки людям за опалення, за інші комунальні послуги, от тоді треба вимірювати рейтинг, а не зараз, коли ще очікування дуже високі. С нами сейчас на прямой связи, я предлагаю подключить к нашей беседе Алексея Гороня, политолога, профессора Киево-Могилянской академии. Алло, здравствуйте. Да, добрий день. Да, добрий день. Сказати, що я директор фонду демократичні ініціативи, ми теж проводимо дослідження. Я з радістю чую нашого колегу, який коментує ці дані в ефірі.
только что мы посмотрели на цифры социологической группы «Рейтинг», где увидели, что 66% украинцев поддерживают и доверяют президенту Владимиру Зеленскому. И уровень доверия, собственно, к правительству, к парламенту, президенту растет. По крайней мере, так говорится в социологической группе «Рейтинг». Как вы думаете, чем, собственно, обусловлен этот рост доверия среди українців? Пані Гульсум, ну слухайте, ну щойно ж пан Мисів сказав, що не росте, а падає. Ну падає ж. Розумієте, а ми повторюємо, що росте. Коли ваш гостєвий редактор теж позвонив мені і сказав, що росте рейтинг, я кажу, то давайте перевірте цифри. Він же начебто падає, він дійсно падає, тому що раніше це можна порівняти з цифрами того ж рейтинга, з цифрами нашими. Незначно, але достатньо. КМІСа, до речі. Це статистично значущий, як то кажуть, бо раніше рейтинг Зеленського був близько 73%, тобто він десь на 7% просів. Раніше Верховна Рада і уряд мали рівень довіри більше 50%, зараз це менше 50%. Тобто, пані Гульсум, знаєте, я до вас звертаюсь і до всіх журналістів. Ну, люди добрі, ну, будь ласка ж, ну, перевіряйте, бо ви видаєте в ефір те, що рейтинг зростає, а люди ж не мають можливості це перевірити. Розумієте, коли я сказав своїм колегам, що рейтинг зростає, вони кажуть, да ну, не може бути, невже? Після того, що втрапилося. Я подивився дані групи рейтинг, і видно, що він дійсно трохи падає. І пан Мисів все абсолютно правильно пояснив. Тому ще раз заклик журналістів, давайте будемо уважними, уважно дивитися на те, що дають соціологічні кампанії, і правильно, коректно їх цитувати. Я дуже перепрошую, але це, я бачу, це проблема не тільки ваша, це проблема взагалі каналів. Як подаються дані соціологічних досліджень. Спасибо большое. Алексей Гарань, политолог, профессор Киево-Могилянской академии, был с нами на прямой связи. Я все-таки хочу уточнить про уровень доверия, растет ли, не растет ли. Вот нам заместитель социологической группы «Рейтинг» Любомир Мысев в эфире телеканала АТР в том числе заявлял, что рейтинги все-таки росли. И мы ссылаемся, мы говорим не от себя, а ссылаемся опять же на социологическую группу «Рейтинг», которая сделала еще и другие результаты по другим вопросам, а именно украинцы назвали главные угрозы Украины. Давайте посмотрим результаты исследования социологической группы «Рейтинг» и продолжим нашу дискуссию. Найбільшою загрозою для України респонденти вважають масовий виїзд українців за кордон – 56%. Близько 45% загрозами вважають економічний занепад та зубожіння населення. Від 30 до 40% вважають загрозами погіршення здоров'я нації, екологічні катастрофи і повномасштабну війну з Росією. Ну, смотрите, у нас топ-6, да, и в войне, в полномасштабной войне со стороны РФ украинцы видят угрозу тоже, но почему-то в последнем месте, на 6-м. А чуть выше украинцы видят угрозу в экологической проблеме. Вот у меня к вам вопрос как к профессионалу, да, как человеку, который занимался в этой сфере. Действительно ли украинцы видят больше угрозы в экологических вопросах, чем в войне и полномасштабной войне со стороны РФ, эскалации этой всей истории? Ну, це трошки хибний підхід. Ви бачите, що за останні кілька днів відбувалося і в соціальних мережах, і на телебаченні, і в всіх засобах масової інформації про туман, чи то смог, чи ще щось. Знаєте, це така інколи буває істерія. І от під впливом засобів масової інформації українці також перебільшують проблему екології в Україні в цілому. Звичайно, в Україні дуже багато екологічних проблем, особливо в великих містах, особливо в промислових містах, таких як Маріуполь, Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Запоріжжя. Там жахлива ситуація екологічна. Але якщо говорити про всю країну в цілому, то не можна вже так драматизувати ситуацію. Треба дивитися в конкретних місцях. І
Але дійсно проблем в екології в Україні багато, але все ж таки я вважаю, що загроза військової, скажімо так, якихось операцій або війни від Російської Федерації набагато більша, ніж від екологічних проблем. Навіть я би сказав, що більше у нас загроза від економічного якогось колапсу чи екологічної кризи, яка може вдарити по кишеням простого українця, набагато більше, ніж від екології. Как вам такі цифри? Не смущає? Щодо попереднього рейтингів, за які ми говорили, що там росте чи не росте, я скажу, що було недавно соціологічне дослідження, буквально 2 тижні назад, де рейтинг пана прем'єр-міністра Гончарука з 17% залишився 10%. Тобто він втратив більше 40% свого електоральних своїх вподобань. Тобто ми говоримо про прізвища. Так само пана Разумкова впав рейтинг десь буквально на 30%. І в президента те, що ми бачили, на 8 чи 9%. Тому просто звертаю увагу. Є таке поняття колективний «зе» і є поняття кожного політика. В даному випадку втрати рейтингу Гончарука будуть приводити в подальшому і до втрати рейтингу цілого міністерства, а особливо після зими, я думаю, ми це будемо бачити більш нагально. Щодо останніх опитувань, за які ми говорили, дивіться, люди призвичаїлися до життя у війні. Дуже багато чого переживають, що багато людей можуть виїхати там і так далі. Тому що це не стало проблемою для нас сісти в поїзд, купити квиток, маючи безвіз і десь уїхати. Просто. І фактично ті люди, які вболівають, що все-таки ми залишилися як держава, як нація, як цілісна Україна, вони віддають перевагу тим побоюванням, тобто говорять, що вони більше переживають за втрату, що люди виїжджають з України, ніж за все остальне. Тому війну вже менш бояться, а ці речі, це ж і є наслідки війни в тому числі. Тому я думаю, що знову ж таки повністю погоджуюся, якщо ми зараз кажемо, що в нас тут катастрофа в Києві, той смог, що це все-таки радіація чи ще якась там біда, то повірте мені, і підемо робити опитування, то ми отримаємо зовсім інші результати. Другий момент, на що хотілося б буквально ще одну секундочку звернути увагу, це те, що проводяться опитування, респонденти, виборка, це все зрозуміло. Але все рівно, як би там не крути, все рівно більше питають в містах. По селам ніхто ж не їздить. Давайте будемо відвертими. І в цьому контексті це трошки, воно не зовсім, мені здається, коректно відображає загальну картину. Тому що, наприклад, про екологію в селі, де дядько живе на свіжому повітрі, він менше, напевно, переживає, ніж в Кривому Розі, де там ArcelorMittal робить викиди. Наприклад. Тому в цьому контексті я думаю, що воно трошки таке. Хоча, в принципі, я не вивчав достеменно саме ці опитування, як вони робилися, де вони робилися, яка там виборка, де там більше, якого населення і так далі. Тому мені досить важко судити, але раз люди зробили роботу, напевно, воно щось відображає. Все равно, якщо посмотреть на війну, вона хоч і в топі в 6 пунктах, но она все-таки на последнем месте. Почему так? Люди просто звикли до постійної цієї ситуації. Це перше. По-друге, мало про неї вже говорять. Тобто это не дорабатывают какие-то государственные органы, в тому числі інформаційна політика? І засоби масової інформації також. Вони вже менше про це говорять, про ці загрози менше говорять. Люди просто вважають, що так воно якось і буде. Розумієте, а зараз почали більше говорити про туман або смог в Києві, і в людей ця тема вийшла на перше місце. Це все, знаєте, воно так, як скажуть, яке інформаційне поле, так люди і думають. Тому ці рейтинги, вони відображають саме вплив засобів масової інформації на думку людей. У нас еще есть некоторые рейтинги, а именно, опять же, социологическая группа «Рейтинг» спросила украинцев, как они оценивают экономическое положение Украины. Давайте посмотрим на эти цифры. Згідно результатів опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг», 18% опитаних вважають, що за останні 12 місяців економічне становище в країні покращилося. 47% говорять, що воно не змінилось, і 29% стверджують, що ситуація погіршилась. 6% респондентів вагаються з відповіддю. У динаміці з початку року кількість тих, хто негативно оцінював економічну ситуацію в країні, зменшилася удвічі. А как вам такі цифри? Дуже невтішні цифри. Ви бачите, що половина населення говорить про те, що нічого не змінюється, хоча очікування і обіцянки були зовсім інші. Я розумію, що не так багато часу пройшло, але навіть немає і натяків на те, на покращення економічного стану. І тільки 18 сказали, що покращується. Мені просто цікаво знати, хто ці 18% людей. Тому
Ну, як я бачу, економіка в нас все-таки зменшується. От сьогодні, наприклад, була новина про те, що Україна піднялася в рейтингу там... Да, мы к ней вернемся, к этой новости. Просто я про те кажу, що, наприклад, 14 сільськогосподарських компаній, які котуються на біржах в Європі, їх капіталізація зменшилась на 22% за цей рік. А ми в рейтингу піднімаємося. Тобто тут якась нестиковка, розумієте? Тобто начебто там по рейтингу все нормально, а реальні економічні показники, вони падають не просто там на відсоток, на 2, на 3, а на 20%, розумієте? Тому це дуже невтішні цифри. Как вы думаете, через какое количество, вот мы сейчас говорили про рейтинги парламенту, президенту, правительству, вот мы сейчас посмотрели на экономические рейтинги и так далее, через какое количество времени рейтинги у президента будут падать? Не так незначительно, как мы сейчас видим, да? А больше? Дивіться, ну я вам скажу, що популярність політика, вона падає набагато швидше, ніж популярність артиста. Ну, якщо ми зрівняємо, наприклад, 14-й рік вибори президента, де переміг Порошенко, там в нього було 50 з лишнім відсотків в один тур і так далі. І вже через там декілька місяців на виборах в парламент політична сила блок Петра Порошенка набрали менше, ніж, наприклад, той же самий Народний фронт, там вони взяли менше там 20%. До чого я веду? З 54-20 за півроку. Тут ми не маємо поняття політична сила «Слуга народу». Нас ще все йде, асоціюється з одним прізвищем самого президента. І парламент, і Кабмін, і так далі. А ще раз наголошую, популярність артиста, вона більш тривала, ніж популярність політика. Це до того моменту, поки люди ще дивляться телевізор, а рідше дивляться холодильник. Я думаю, що після двох непопулярних кроків, які анонсувала партія президента, що вони це зроблять, тобто це питання закону про окремий статус окупованих територій і питання земельної реформи, ці два кроки погасять рейтинги політиків. Я впевнений в цьому і переконаний. Не буду пояснювати навіть чого, ми це побачимо самі. Але в будь-якому випадку економіка і речі, які стосуються холодильника кожного громадянина України, ми будемо бачити після перших платіжок. І я думаю, після Нового року, коли цей цвіточно-букетний період, знаєте, закінчиться, і вже будуть реальні показники. І після Нового року, я думаю, що вже будуть наслідки навіть. Украина поднялась в рейтинге легкости ведения бизнеса. Премьер-министр Украины Алексей Гончарук сообщил, как это на нас повлияет. Давайте его послушаем. Друзі, чудові новини! Україна піднялась одразу на 7 пунктів у рейтингу Doing Business 2020 та посіла 64-те місце серед 190 країн. Що це означає? Це позитивний сигнал для українських підприємців та зелене світло для іноземних інвесторів. І це лише початок. Ну, давайте посмотрим, где именно среди 190 стран расположилась Украина в рейтинге Doing Business. Згідно рейтингу Doing Business, найкращі умови для ведення бізнесу в Новій Зеландії. На другому місці – Сингапур. Третім в рейтингу легкості ведення бізнесу знаходиться Гонконг. Сполучені Штати Америки розмістились на 6-й позиції. Російська Федерація – на 28-й. Польща знаходиться на 40-й сходинці рейтингу Doing Business. Україна піднялась на 64-ту позицію рейтингу. Найгірші умови для ведення бізнесу у Сомалі. Країна знаходиться на 190-му місці. Нам стоит позитивно оценивать вот эту новость? Звичайно, будь-які підняття в рейтингу – це позитив, але якщо говорити про суть, по формі, для піару це класно, для піару, особливо для народу, не для бізнесменів, які розуміють, що треба дивитися не загальний рейтинг, а треба дивитися по розділах. І от я вам приведу приклад, що один з дуже важливих для інвестора показників – це податкове навантаження. Так ми в цьому році, в рамках цього всього рейтингу ми опустилися, мені здається, там на 11 пунктів, тобто навантаження податкове збільшується, а не зменшується. А на 41 пункт ми підвищилися за рахунок, напевно, цього, і загальний рейтинг такий хороший. Міжнародна торгівля. Тобто, що ми більше стали закуповувати. У нас зараз дефіцит торговельного балансу більше $6 мільярдів. Тобто ми
імпортуємо набагато більше, ніж експортуємо. Тому цей показник, він загальний і він не відображає реальної ситуації в економіці. Спасибо. Буквально 10-20 секунд. Ну це не його заслуга. Ми останніх 5 років піднімались рейтингу на 30 позицій, і це зараз наслідки тієї політики, яка проводилась в економічному сенсі для цього ж самого рейтингу, яка проводилась останніх 5 років під час війни. А сьогодні це можна сказати, це він сьогодні має робити оцю точку відліку і вже далі дивитися, де ми будемо за його правління урядом. От і все. Це не його заслуга. Игорь Лапин, народный депутат Украины 8-го созыва, Игорь Шевченко, экс-министр Украины экологии. Спасибо вам большое. Буквально через 5 минут смотрите новости на украинском языке и оставайтесь с первым крымско-татарским Коршкинчем. Можно ебнуться. Какие были впечатления? Ту-ту-ту-ту-ту, и всех убил.